Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Стан економіки України цікавить сьогодні не тільки фахових економістів, політиків, представників наших установ, підприємств і пересічних громадян. А ще більше цікавить, якою економіка нашої країни буде в повоєнний період. До обговорення цієї надскладної теми ми запросили вченого, економіста, керівника провідної профільної установи в нашій державі, Інституту економіки і прогнозування Національної академії наук України, академіка Валерія Михайловича Гейця. Без хибної скромності зазначу, що обговорення даної тематики з фахівцями такого рівня практично відсутнє в нашому інформаційному просторі. Вітаю вас, Валерій Михайлович. Добра вам і здоров'я. Миру і перемоги. Тема дійсно смілива і важлива. Кожен задає питання. Зараз, зрозуміло, в стані війни з економікою, скажімо так, не гаразд. Ви скажете, як фахівець, саме як можна окреслити стан сьогоднішньої економіки. Але те, що ми оголосили тему, постійно в полі інформаційному і навіть в заходах, які організовуються сьогодні різними інституціями, державними в тому числі, піднімається питання про програму, стратегію повоєнного відновлення України, як побудувати краще економіку, щоб вона була конкурентна, щоб вона була європейською і так далі. Який саме план відновлення України на сьогодні існує, про який можна говорити? Тому що вже навіть всі розгубилися, оголошують різні плани. Один там, за кордоном була конференція, інший круглі столи в нашій державі. Чи є вже реальний план, хоча б така, знаєте, чернетка цього плану, який ви з вашого високого рівня провідного економіста, я вважаю, в Україні, який може про це говорити, взагалі є, і про нього його можна хоча б згадати основні його положення? Питання над питання. Володимир Петрович, він і є, і його немає. Є два фактори, їх безліч, але я виокремлю два, які дозволяють мені саме так стверджувати. Справа в тому, як ви сказали, війна є, вона від нас нікуди не ділася, тим більше в глобальному просторі вона, як ми всі знаємо, загострюється. І оскільки економіка України була, є і залишається екзогенно залежною, то зрозуміло, багато чого залежить від того, яка буде нова реальність з врахуванням глобальних процесів. І цілком зрозуміло, що в глобальному просторі є достатньо багато заяв про те, що формується нова реальність. Це нова реальність з точки зору економічного розвитку світу, і економічного розвитку світу, цілком зрозуміло про це. Я політичний аспект, я не є фахівцем, і з цього приводу я не можу нічого коментувати. А от з економічної точки зору це цілком зрозуміло. І є внутрішні, а внутрішні масштаби війна і масштаби руйнувань, масштаби глибини втрат, особливо в регіональному розрізі, а ми повинні дивитися сьогодні на Україну як на єдине ціле, вони до кінця не зрозумілі. Не оцінені і не зрозумілі. Оскільки досить багато територій знаходиться в такому стані, де в екологічному, перш за все, відношенні з точки зору забрудненості. Ну, багато складових, це ми тоді розмову перетягнемо на декілька годин. І от вся ця невизначеність дозволяє говорити про те, що, так би мовити, є достатньо багато умов, які дозволяють мені стверджувати, що його немає. Але чому я говорю, що він є?
Тобто, де його можна прочитати? Чи є ссылка на якийсь? Давай, ну, прочитати на цю тему можна багато чого. Є відповідні урядові документи, які можна на це відповідним чином дивитися. Можна дивитися на документи і матеріали, які видруковані різними. Тобто, є матеріали, з якими Україна представлялася на міжнародних форумах, де розглядалися ці відповідним чином питання. Тобто, це можна все відповідним чином. Але чому я кажу, що він одночасно є? Абсолютно зрозуміло, що йде процес нашого зближення з Європейським Союзом. І цей процес, він не сьогоднішній. Якщо повернутися в минуле, то ще в 2004 році послання президента Кучми було зорієнтовано і прийняті відповідні ще то рішення про європейський вибір і відповідно… Навіть більш ранні документи. Це зрозуміло, але документно, коли були відповідні укази, була сформована група фахівців і державних діячів, і одночасно вчених, оскільки я до цієї групи входив, ще, вже тоді на офіційно. Тобто цей процес закладений і він набирає обертів. Для нас це зрозуміло, що це є надзвичайно серйозною складовою плану, про який ви говорите. Да. Можемо конкретизувати. Не дивлячись на війну, проблема зеленого шляху розвитку економіки в цілому, особливо в європейському масштабі, вона нікуди не ділася. Не ділася, більш того, вона розвивається. А з врахуванням цих процесів, це тих Але не в такому рафінованому вигляді, як вона раніше задавалася. Але факт залишається фактом, тобто і це є, і на цю тему є відповідні розробки, і є напрацювання в самих широких сферах, і наш інститут представляв Україну в цій частині наробок саме вчених, пов'язаних з розв'язанням проблем зеленого переходу. І ми продовжуємо це питання, це абсолютно зрозуміло. Є ще одна річ, яка, що нова реальність, якою вона б не була, вона буде визначатися науково-технічним прогресом, називаємо це в класичному, технологічними змінами, де інформаційне суспільство і цифрові технології і цифрова економіка, про це говорити, буде, так би мовити, відігравати одну цю. От я вам зразу назвав три ключові речі. Ключові, але про третє я все ж таки дуже, ви якось так пунктиром пройшли. Те, що цифрова економіка, те, що сьогодні там розвиток штучного інтелекту там, і так далі, все, що пов'язане з цим, це зрозумілі речі, вони набувають дійсно зараз обертів. Але те, що технологічна революція не тільки в інформаційно-комунікаційній сфері проходить, а ще взагалі з точки зору нових технологій скрізь, матеріалознавстві, фармації, там, науках про життя. Отут наскільки розуміння, що ми повинні стати уже на новий рівень розуміння, яку економіку будувати з точки зору, переходить на вищі технологічні плани. Я зрозумів ваше питання, враховуючи той час, який в нас відведений, тільки наведу два штрихи. Спочатку я наведу той, про який би я хотів. Угу. Я не назвав один спектр, який для нас є, входить до переліку цих ключових, це соціальна якість життя. Якість життя. І цифрова трансформація, вона соціалізацію опосередковує через відповідний цей. І тут відбудеться досить багато цей. От зараз можна їхати по вулиці, дивіться. Спортивний зал замість гаджетів. Проблема вже гаджетів. Тобто формування особистості проблема, да. В цих умовах з врахуванням цифровізації, вона дуже серйозно буде змінювати. Тепер повертаючись до того, що ви сказали, оскільки в, так би мовити, матеріальному визначенні це буде відігравати надзвичайну роль. Я можу сказати, що в Україні на цю тему є достатньо серйозне порозуміння. Я вже не беру той спектр проблем, пов'язаних з заявами про необхідність технологій військово-промислового комплексу. Недавно це прозвучало на високому рівні.
Це так, але це річ поза межами, ми не працюємо в цьому контексті над економікою саме військово-промислового комплексу, а над економікою високих технологій, пов'язаних з використанням критичних ресурсів, мінеральних сировинних ресурсів. Такі роботи в Україні ведуться, і ми до них маємо пряме відношення. Я не буду брати весь спектр, він там широкий, але достатньо подивитися на Титан. Це як приклад, так? Як приклад. Да, сьогодні, ну, Титан – це… Ми зараз це просто приводимо приклад, приклад. Як, це руда, як треба підходити… До цього була руда, концентрат, ну, губка. Ну, і все, і що експорт, там… І експорт. Да. Ось все це. Але сьогодні в Україні є напрацьовані технології вироблення, виготовлення металевого титану. Так. І якщо рухатися по всій технологічному ланцюжку, то ми там побачимо величезну. І так, якщо ви тільки від губки переходите далі, там зразу результативність піднімається в економічному сенсі в 5 разів, ну, потім в 15 разів, а потім там по експоненті. І там є речі, які надбані сьогодні в академії, зокрема в Академії наук, в інституті, зокрема, інтелектозварювання імені Патона, з яким ми працюємо над цим питанням. Але, рухаючись по цьому, далі можна розгортати літій, далі можна розгортати інші, далі можна говорити про більш повний ядерний цикл і так далі. І, звичайно. І тут можна багато чого розгортати. Атомна енергетика – це у нас ключове. Тобто, сьогодні, і ми сьогодні, як економісти, ведемо, працюючи з нашими, ну, називаємо технічно технарями, фундаментальною, так би мовити, наукою, ми сьогодні працюємо над тим, які мультиплікаційні і макроекономічні ефекти це може викликати. Мультиплікатори – це задіяння інших галузей, інших сфер. І макроекономічні з точки зору макроекономічних, оскільки, ну, приклад приблизно такий. Якщо технологія, яка напрацьована, вона опановує ринок десь під 100 і більше мільярдів доларів, то це вже макротехнологія, яка має суттєвий вплив на всі ті речі, які пов'язані вже з суто макроекономічною розвитком. Тому приклад, от вам приклад речі, які говорять про те, що план є, в тому сенсі, що в ньому є складові, які будуть обов'язково прийняті, над якими ведеться робота. Тобто вже визначені і всі галузі, які мають бути пріоритеті? Чи ні. От що стосується цього, це питання нашої серйозної екзогенної залежності. Оця екзогенна залежність і вплив на нашу економіку зовнішніх факторів, вона серйозно стримувала нашу структурну перебудову всі 30 років. Процеси відбувалися, але не так, як хотілося з точки зору національних інтересів. А тепер вона може провокувати нові трансформації. Нові трансформації. Можна взяти простий приклад – аграрний сектор, кукурудзу. Ну, якщо мені пам'ять не підводить, приблизно ситуація така, що Україна вирощує досить багато кукурудзи, але десь 80-90% її йде на експорт, так. А 10, там, 20 чи 15% переробляється всередині. А Сполучені Штати з точністю до навпаки. Ну, це, можливо, не досить коректний приклад з точки зору технологічного розвитку. Тому в нас в аграрному секторі включення технологічних переробок, більш глибоких, коли можна для багатьох сфер і видів діяльності, в тому числі для кінцевого споживання, виробляти величезну кількість продукції, яка має значно більш високу додану вартість, це теж є технологічна складова. І для нас сьогодні аграрний сектор, враховуючи не те, що він відіграє зараз, а враховуючи нашу імплементацію нашої економіки в Європейський Союз, ви знаєте, тільки по зерну, які викликали да, це. Такий галас не будемо, там є багато політичного і так далі, не будемо цього торкатися. Але факт залишається фактом, під впливом цих всіх зовнішніх чинників відбуватиметься ця серйозна трансформація, і за неї треба буде боротися і політично. Ключове слово – боротися. Боротися, тому що абсолютно правильно. Всі 30 років на ринку західний світ хотів від нас сировинного начала і переробляти у себе, щоб додана вартість залишалась більше на Заході. Абсолютно.
У нас ми перетворювалися більше і більше в сировинну країну, і цю структуру економіки, слава Богу, ви аналізували кожен рік, і у нас постійно була негативна тенденція. Обвал пішов і десь, от, особливо зараз, 14-го року, в умовах часи. Переходу від війни до миру і більш глибокої імплементації прийдеться на всіх рівнях боротися. По-перше, доводити, що в нас є технології, які дозволяють це відповідно здійснювати, що в нас є економічні умови, під якими ми підписуємося, які дозволять нам відповідним чином працювати на ринках не тільки зернових, а і високотехнологічних, в тому числі ринках, які споживають і де реалізується продукція більш глибокого переробки, і значно більш глибокого переробки сільськогосподарської продукції. Тому оця, оці речі, тому я кажу, що говорити, що план в цьому сенсі є готовий, він не є готовий, бо скільки він екзогенно залежний, але з іншого боку, повне розуміння цього питання, воно є, і над цим ведуться відповідні тобто, роботи. З вашої зараз інформації, дуже таки ємної, слідує те, що ідеологія цього плана, сучасна ідеологія в бік створення економіки, яка би містила в собі більше переробки, більше високих технологічних рівнів, вона є єдина правильною. Так. І по цьому шляху, у вигляді вже конкретних проєктів, ви, я так розумію, долучені до напрацювання таких проєктів. Ну, принаймні те, що я назвав по титану, по ядерній енергетиці, по літію, по алюмінію, з точки зору економіки ці напрацювання є і ведуться, вони постійно ведуться. А хто саме був залучений? Ваш інститут провідний в цьому плані економіки і прогнозування. Хто ще був долучений до цього? Ну, мені важко сказати. Команда, яка працює? Ну, працює. Якщо ми беремо в цьому контексті, то наше відділення ядерної енергетики в сфері зобов'язано. Ну, інститут електрозварювання імпатона, який пов'язаний з титаном і так далі. Наші інститути, там і не один, які працюють над алюмінієм. Угу. Тобто ця робота теж ведеться. У нас є певні речі, пов'язані з літієм, і є, навіть в пресі звучало, про те, що є інвестори, які готові в літій вкластися, оскільки… Оскільки, да, батареї, переходний електротранспорт і так далі. Номенклатура виробів із використанням літію, вона налічує тисячі абсолютно різних видів продукції, яка зреалізується цією. Ну, ми з точки зору літію ми тільки розпочали в цьому сенсі роботу, але вона є і буде продовжуватись. Тобто і за кожним із цих стоїть, якщо не один, то декілька інститутів Національної академії наук. Ну, зокрема, крім академії наук. По окремих питаннях ми працюємо із вищими навчальними закладами. По окремих питаннях ми і працюємо з тим експертним середовищем і тими групами, які створені на сьогодні. Ну, які працюють, скажімо, по титану є і приватні структури, які, скажімо, над програмою розвитку титану, а зараз є відповідна ініціація з боку Ради національної безпеки і оборони розробити таку програму. Там є співдружність академічної установи, є співдружність бізнесу, і, звичайно, органів влади, міністерства, ну, так званий Мінстратехпрому. Я, до речі, не так давно відвідував штаб-квартиру нашої компанії, яка якраз займається першими етапами переробки титану і великим експортом Сполучені Штати Америки. Скажіть, будь ласка, от зараз ми говоримо все ж таки, ну, не про сучасний стан того чи іншого виробництва, а про наші плани на майбутнє. І дуже часто серед експертів, ну, які сьогодні виходять в інформаційне поле, ну, звичайно, не такого рівня, як ви, люди, ну, там, політологи, експерти, ну, теж економісти, обговорюють проблему. Чи після закінчення війни треба починати працювати в такому плані, в вигляді таких проєктів і створення саме такої картини економіки? Чи вже треба було робити це ще вчора? От як ви оціните?
Тому що кажуть так, зараз війна не до війни, треба, щоб війна закінчилась, щоб була перемога, щоб все було стабільно, і тоді ми почнемо будувати мирну економіку. Ну, звичайно, мирна економіка не існує без ВПК, тому що ВПК є рушієм високотехнологічного матеріального сектору в значній мірі. Ваша думка з цього приводу? Ну, вона однозначна. Ця робота в Україні розпочалася, ну, скажімо, для нас. Вона почалася в травні місяці минулого року. Коли зрозуміло, що, ну, скажімо, після того я був, попали снаряди в той будинок, де я живу, і ми, люди з будинку вийшли виїхати, я теж... Це в Ірпіні, так? В Ірпіні я теж виїжджав у Хмельницьку область і багато, хоча служби періодично ми обмінювалися, і, скажімо, інститут функціонував відповідно в цьому режимі, який дозволяв. Але з травня місяця, коли десь 3 чи 4 травня я повернувся в Київ, і ця робота розпочалася фактично вже тоді. І якщо взяти на середину минулого року, то вже було достатньо багато різних і приватних і таких ініціатив, в тому числі в розмові на рівні уряду, скажімо, з обмін думками з першим віце-прем'єром, якщо правильно пам'ятаю, пані Свириденко. Да, Юлія Свириденко. Були на цю тему розмови і в Верховній Раді, в комітеті пана Наталухи були ці речі. Тобто це все ще речі минулого року. І був такий, ну, збурення досі, багато почали працювати, потім відбулося певне затишшя, потім на початку цього року теж почали з'являтися, особливо ті процеси, які були пов'язані з участю України на офіційному рівні, міжнародному рівні, де це обговорювалося. Тому відповідь на це, вона практично вже прозвучала. Тут немає нічого нового, ця робота велася і ведеться під час... Теоретична робота по підготовці плану, а реальні кроки? Ну, скажімо, перші розмови на цю тему нашого президента Академії наук з моєю участю і в Раді національної безпеки і оборони відбулися вже в червні місяці минулого року. Тобто це був перше, так би мовити, ну, те, що... Ну, повоєнне бачення України, так? Де мова йшла про ті речі, якими... І там було внесено 11, мені здається, 12 ініціатив, в рамках яких 6 було виокремлено і над якими розпочалася робота. Тобто офіційна ініціація фактично почалася... І зупинятися на цьому немає ніякої необхідності, навпаки, це треба продовжувати, інтенсивно продовжувати далі, нагромаджувати відповідні матеріали, збирати, обробляти, скажімо, війна принесла нам Каховську, трагедію. Але сьогодні, уже сьогодні ми ведемо розробки і Академія наук, досить багато інститутів, створена відповідна група в Академії наук, куди входять і наші вчені, які займаються проблемами інфраструктури, де ми і промисловості, і аграрного сектору, де ми вже сьогодні розраховуємо, як бути, відновлювати, не відновлювати, які це наслідки, тобто, від, відновлювати частково, що треба зробити, як вирішити питання. Сьогодні ми оцінюємо вже, так би мовити, що буде в промислових видах діяльності, пов'язаних з масштабними втратами, пов'язаними в результаті війни з Каховською ГЕС. Тобто ця робота на сьогодні, як приклад, говорить про те, що робота йде і продовжується, і вона не буде зупинятись ні в якому разі. Зрозумів. Я тільки можу, ну, сказати це, як кажуть, буквально вчора. Це не економічний був аналіз, хоча там економіка цього проєкту є. Вчора була дуже серйозна зустріч бізнесу, науковців щодо планів побудови великого підприємства з виробництва мінеральних добрів, оскільки Україна аграрна країна, і вся необхідна сировина в Україні є. Тобто все і організації, які можуть під ключ підготувати проєкт, на щастя, в Україні не тільки залишилися, активно вони працюють, на жаль, переважно зараз на інші країни, але готові працювати на нашу. Добре, скажіть, будь ласка,
ці всі плани, от у нас дійсно є бачення, як я зрозумів, сучасне бачення. Зрозуміло, багато деталей, вони з'являться вже в конкретних програмах. Але для того, щоб це все зрушити з місця, вже перетворити в реалії, одних тільки намірів і навіть оцього опрацювання, яке сьогодні ведеться там за кошти академії наук, там бізнес щось трошки відриває від себе, замало. Потрібні існувати і бути започатковані великі державні, такі національного рівня програми. Вони повинні мати стартові фінансові умови, відповідні кредитні, інвестиційні джерела для того, щоб це зрушити з місця і дійсно побудувати ту сучасну економіку, про яку ми говоримо. Але на сьогодні, ви більш чітко скажете, наші вже зовнішні борги, які ще ті, що гарантовані державою, вже, я думаю, більше від 80% ВВП, і очікується, що ми так доходимо вже до 100% ВВП. Чи спроможна буде Україна витримувати такий тягар борговий для того, щоб його обслуговувати і одночасно зрушувати нові напрямки в економіці України? Ну, цікаве питання з точки зору його постановки, але відповідь тут є надзвичайно проста. Без розвитку і зростання ми з боргами не розраховуємося. Я провокативно спеціально задаю питання. Я розумію вас, і я вам повинно сказати. Да, в цьому ж і ключ знаходиться, що ми з боргами розрахуємося тільки завдяки тому, що відбудеться те, про що ми з вами говоримо. Якщо це не відбудеться, то можна в боргах сидіти до безкінечності, а і проривів не буде, бо є речі, дослідження, які ми ведемо по глобальній економіці. І там, ви мовите, свої речі, які зумовлюють до того, що вирватися з замкнутого кола цього. Я скажу, зачарованого, але в лапках кола бідності можна тільки завдяки інституційній регуляторній політиці, ініціації, яка йде з країни. Да, і розрахуватися з боргами, бо борги багатьом списували, потім знову нагромаджувалися. Ну, в світі боргова проблема існує надзвичайно давно, і вона по-своєму розв'язується. Тому, що стосується боргів. А ось що стосується з боргами пов'язані відповідні фінансові механізми забезпечення всього, це абсолютно правильно. Буде великою помилкою, якщо тільки держава буде брати на себе всі ті програми і так далі, і так далі, і з точки зору їх реалізації, фінансування їх реалізації. Є достатньо широкий спектр механізмів, одночасно і механізми, які пов'язані з тим, що це не значить, що в Україні всього на сьогодні немає фінансових ресурсів, які можна, надходження, які до бюджету можна збільшити. Це проблема, вона є, і відповідні у нас є на опрацювання, яким чином, за рахунок яких складових можна відповідним чином збільшити ресурсну базу бюджету. Ви відчуваєте цікавленість Принаймні, все те, як ініціаціями, з якими ми виходимо в відповідні міністерства, відомства, щоб можна було зробити за рахунок так би, концентрації і підвищення рівня внутрішнього фінансування, вони обговорюються і приймаються. Тепер, що стосується, звичайно, зовнішній інвестор буде дивитися на те, як в Україні вирішується питання відповідно внутрішньої стабільності і, ну, перш за все, пов'язаних з війною, але і не тільки з війною, від того, наскільки система інституційного забезпечення реалізації і регулювання цих процесів, в тому числі і іноземних інвесторів, буде ефективною. От тут є питання, які пов'язані з досить серйозними речами, тим, як ми закінчимо війну і які умови на той час складуться з тим, що можна. Але можу сказати, ще в минулому році, коли ми починали ці роботи і вели розмови, зокрема в Раді національної безпеки і оборони, вже тоді звучало, що на
досить серйозних проєктах, яких зацікавлені на тому числі світ, треба шукати і приватних інвесторів, і відповідних спонсорів, а для цього треба включати широкий спектр наших дипломатичних служб, які можуть ініціювати відповідні зустрічі з бізнесом, з державами, які можуть бути долучені до відповідних спонсорських коштів і так далі, і так далі. Тобто в цій частині це питання і внутрішнє, і зовнішнє всіх тих органів, які сьогодні працюють за кордоном. Тобто треба відповідним чином дати, ну я назву це дипломатичне супроводження цих всіх процесів для того, щоб вивести той чи інший проєкт на спільну зацікавленість. Це досить кропітка, тонка, виважена робота з звичайною практикою обґрунтування того, як це вимагає міжнародна практика, як це прийнято в тих чи інших бізнесах. Тобто це доволі серйозна робота. Я думаю, що у нас буде проблема з необхідною кількістю, якщо спектр буде, то кількість дипломатів, які не тільки дипломатів, да? А і, ну скажімо так, науково-технічних і економічних працівників, які можуть забезпечити підготовку відповідного матеріалу того рівня, на тому рівні, який буде сприйматися. Да. І скажімо, знову повертаюся до прикладу. Зараз, коли ми розглядаємо питання Титану, то там одночасно стоїть і питання підготовки кадрів в широкому спектрі, які можуть це забезпечити. Ваша оцінка. Чи ваше відчуття зараз, оскільки ви спілкуєтесь представниками держави, відчуваєте зовнішні ринки, можливих інвесторів, всі інвестори чекають завершення бойових дій і лише після цього вони будуть вкладати кошти? Чи є вже, можливо, є приклади, чи є відчуття, що сьогодні вже, ну скажімо, там більш безпечних районах Західної України, там Закарпаття чи десь в інших місцях, можуть вже сьогодні розпочинатися ті проекти того рівня в тій програмі повоєнного відновлення України сучасні, про які ми сьогодні говоримо? Я можу навести дуже такі приклади показові, які в цьому сенсі. Ну, скажімо, в нас є західний вугільний басейн, відповідно, угу, там, де є шахти і так далі. Ну, чи і нафтові там зародовище серйозні. Я, оскільки мої працівники в інституті задіяні до цих розробок, я наведу тільки як приклад того, що за підтримки ініціації наших європейських партнерів в частині зеленого переходу сьогодні вивчаються і реально напрацьовуються речі, яким чином закриття і перепрофілювання і формування нових бізнесів в цій частині може забезпечити і робочі місця, і розвиток відповідним чином регіонів, в тому числі з залученням іноземних коштів. Звичайно. Оце головне. Оце, тобто на мікрорівні сьогодні ці роботи, я не маю повної картини, було б це недоречно, але там, де наші фахівці долучені до цієї роботи. Тобто план відновлення вже починає реалізовуватися. На мікрорівні, так я думаю, що якщо попрацювати, зібрати і обробити, то він відповідним чином може бути зведений до єдиного документа. Але питання не в тому, що нам не треба той документ, який був в радянські часи, відповідний план, де все виписано. Так. Тут ключова ідеологема, як вона імплементована на низовому рівні і далі від залежності. Коли є ідеологія, да, є механізми важелі, то тоді реалізується. Тобто приклади сьогодні реальності таких процесів є. Ваш час, Валерій Михайлович, дуже цінний. Я знаю, що кожен день у вас десь засідання, взагалі ви, як кажуть, в великому попиті. Я кожен день на роботі. Це основне. І не тільки на основній роботі, а не тільки в своєму інституті. Тому я задаю останнє запитання. Ви вірите в 100% виконання того плану повоєнного відновлення, про яке ми сьогодні говорите? Я скажу вам так. Я наведу приклад. План Маршала в Німеччині
виник після того, як був провалений план Морентау. Ну, він не був не провалений, як зробили... Перегляд був. Перегляд був, ідеологему змінили. Змінили. Там багато питань, я думаю, аудиторія, яка цим цікавиться, знає про це. Тобто, ми повинні бути готові до того, щоб в ході цих реалізацій нам прийдеться від чогось відмовлятися, а десь щось відповідним чином. Ну, я маю справу з вами як людину, яка добре знає математику. Значить, ці вектори, це різні вектори, але якщо вектори діють, то їх треба зводити до одного єдиного, знаходити рівнодіючу векторів. Так от, на сьогодні є напрацьовані інструменти, в тому числі і в нашому інституті, які ми використовуємо. Коли оцінка кожного серйозного, ну, скажімо, макрорішення, технологічного, оцінюється через призму, який результат це буде для економіки, для бізнесу, для держави і для людей. І от, оцінюючи ці речі, ми можемо знайти відповідно рівнодіючу. І говорячи про це, тобто постійно необхідно моніторити, де що виникає, де що від чого можна відмовитись і яким чином. Тобто ця робота буде неперервна. Аналіз і прогнозування – це за вами. Ну, ми сьогодні маємо контакти із окремими нашими державними службами, коли до нас звертаються з необхідністю там винайдення тих чи інших рішень, скажімо, вирішується, скажімо, питання там оплати житлово-комунальних послуг. І здається, це суто економічне питання. Багато береш, а без теплофізиків, з якими мені зараз прийшлося з'єднати своїх економістів-теплофізиків разом із Державною регуляторною службою, яка за це відповідає, і зараз ми шукаємо, яким чином можна винайти рішення, бо з населенням це ж питання непросте. Бізнес там хоче як можна більше, населення хоче менше, чи виважено, чи зовсім немає можливості платити. Є технологічні, бо там теплофізики можуть тільки розібратися в тих тонкощах регуляторних, технічно-регуляторних речей. Тому це безкінечна робота, яку треба там... Значить, що я можу сказати, що в цьому контексті ми без роботи не залишимося. І так, я маю, думаю, в країні буде це організовано постійно, тому і це є залогом віри в те, що план буде реалізовуватись, він буде успішний. Я не можу стверджувати, що він буде, так би мовити, як кажуть, без сучка і без задоринки, вони були, є і будуть, їх буде і доволі багато, вони будуть викликати спротиви, будуть викликати серйозні зіткнення інтересів і так далі, і так далі. Ну, але це до цього прийдеться звикати, і ці рішення треба, я міг би в історичному плані своєї практики взаємодії з органами державної влади наводити доволі багато прикладів, коли наші ці зіткнення доходили до того, що, ну, це в часи Леоніда Даниловича, казали, давайте зробимо на засіданні Кабінету міністрів перерву, переглянемо ці всі цифри і потім будемо. Тобто ці зіткнення будуть, і вони абсолютно об'єктивно необхідні. І це джерело розвитку. Джерело без цього. Всім треба бути готовим, але головне, щоб існував механізм розв'язання цих відповідних чином суперечностей і так далі. Наші глядачі зроблять свої висновки, але мені здається, сьогодні ми були з вами єдині в своєму оптимізмі. І дійсно, я вірю, що у нас іншого шляху немає, і ми повинні його досягнути. Я вам скажу, оптимізм надає, я досить багато зараз працюю з соціологією, і я спостерігаю, як міняється соціологічна думка і настрої населення. Там є багато питань, це проблема соціологів, але там є досить ключове питання. В більшості своїх відповідей населення налаштоване оптимістично, не дивлячись на ту трагедію, на величезні втрати людей і так далі, але оптиміст. Тому ми з вами... Це велике джерело розвитку. Ми з вами є представники саме тієї частини, яка позитивно відповідає, вірючи в майбутнє. І більш того, будемо діяти тільки на цьому шляху. Дякую. Дякую, Володимир. Добра і здоров'я. Дякую. Шановні колеги, сьогодні ми були з академіком Валерієм Михайловичем Гейцем.
керівником провідної нашої економічної наукової установи Інституту економіки і прогнозування Національної академії наук. І я думаю, що з всіх тем це була одна із найголовніших, та, що цікавить сьогодні, безперечно, всіх. Яким буде план повоєнного відновлення України, якою буде сучасна Україна? Я думаю, що багато відповідей саме на це питання ви сьогодні отримали. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам, пропонуйте нові теми, і будемо і в наступних передачах разом з вами. Дякую.